Українці, яким понад 60 років, вже з 24 січня зможуть витратити 1000 гривень єПідтримки на купівлю ліків. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. Купити ліки можна буде лише дозволені до застосування та включені до державного реєстру. До речі, 250 тисяч вакцинованих українців старше 60 років подали заявку на ковідну 1000. Це трохи більше 800 тисяч людей. Про це повідомили у Міністерстві економіки. Механізми виплат офлайн для людей, які не мають смартфонів, запустять у 2-3 кварталі цього року. Також програма єПідтримки буде розширена на дітей віком від 12 років. Підлітки від 14 до 17 зможуть витратити ці кошти на послуги у галузі освіти, проживання у гуртожитку, проходження ЗНО, придбання книжок та спортивного інвентаря. Далі на цю тему будемо спілкуватися з політичним експертом. До нашого ефіру долучається Валерій Клочок. Пане Валерію, я вас вітаю. Добрий день, студія, добрий день, глядачі, вітаю вас. Так, дякую, що приєдналися. Давайте поговоримо про 1000 гривень в рамках єПідтримки. Вже зовсім скоро пенсіонери зможуть витрачати на ліки. Але питання в тому, ми знаємо, що цінова політика на хороші, якісні ліки, ну, більше, ніж 1000 гривень. От що можна купити в рамках цієї відведеної 1000 гривень? Ну, друзі, давайте скажемо щиро, що мова не йде про те, що ми на 1000 гривень повинні там купити все і вся і забезпечити себе і там, наприклад, сім'ю впродовж року товарами першої необхідності і там відпочивати себе нормально, сплачувати комунальні послуги за навчання і так далі, та подібне, і можливо заправляти автомобіль і літати на відпочинок. Ну дійсно, це ж ну не зовсім правильний підхід, тому що загалом 1000 гривень це не про придбання ліків, це про мотивацію до вакцинації, бо якщо брати, наприклад, картину з вакцинацією наприкінці літа навіть минулого року, коли в принципі було достатньо вакцин, коли працювали всі пункти вакцинації, коли без проблем можна було прийти і отримати щеплення, то у нас показники вакцинації були дуже слабкі. І обіцянки Ляшка і Зеленського про те, що ми там вакцинуємо 10 мільйонів чоловік до 1 вересня, вони не виправдалися. І ми піддавалися в нищівній критиці, тому що механізми, які б стимулювали до вакцинації, було не настільки багато, аби показники відрізнялися або хоча б наближалися до європейських. Тому що Європа в цьому відношенні, я вже мовчу про Ізраїль, вони набагато швидше провели кампанію з вакцинації, хоча антивакцинальні настрої там також доволі серйозно присутні. І ідея із 1000 гривень, перерахунок її на електронні рахунки, вона була новою і з самого початку спрямована була не на те, щоб там на щось витрачати гроші, а на стимулювати. Але був дуже серйозний прорахунок у влади, коли вони заявили про те, що, мовляв, ця 1000 гривень може бути використана виключно або на театри, або на проїзд, або на відвідування спортивних залів, фітнес-клубів. Ну, ми чудово розуміємо, що пенсіонери в селі малозабезпечені, або ті, хто мають проблеми зі здоров'ям, і таких категорій населення дуже багато. Не обов'язково це сільське населення, яке не має доступу до фітнес-клубів, просто не зможуть скористатися цією 1000 гривень. Хоча насправді так, це невеликі гроші, я з вами абсолютно погоджуюся. Цінова політика сьогодні, ріст цін інфляції, він на 1000 гривень не так багато купиш. І навіть коли мова йшла у першу хвилю перерахування 1000 гривень, і багато хто купував книги, ну, до речі, книг купили майже на 500 мільйонів гривень вже, то говорили, що, мовляв, за 1000 гривень книги доброї не купиш. Ну, знову ж таки, підхід дуже індивідуальний. Ви купуєте для того, щоб читати книгу, чи для того, щоб на неї дивитись. Що стосується ліків, то відсотково я з вами погоджуюсь, що ціни на ліки дуже високі. І той, хто дуже хворий, має серйозне захворювання, постійно їх купує, чудово розуміє, що комплект ліків йому, можливо, на місяць не вистачить 1000 гривень. Але певна частина, яку він може використати для їх придбання, все-таки вона є наявною. Бо ще на початку цієї кампанії електронної 1000, то зовсім не було в переліку можливих товарів для придбання і послуг ліків. Вже після нашої критики, нищівної, журналістів, в тому числі вашої, експертів, політиків, опозиційних сил, та навіть у владних кабінетах там це говорили, що треба розширювати перелік.
І добре, що навіть мова йде про впровадження просто карток, бо не всі мають смартфони. Тобто проблема є, але добре, що ми рухаємося в цьому відношенні і в такий спосіб, ще раз говорю, мова не про те, щоб забезпечити споживчий попит. В принципі, влада, не, як на мене, не зовсім вірно сформулювала комунікаційну складову, коли говорить про те, що такий спосіб підтримує певні сектори економіки. Ні, це не про те. Це фактично про стимуляцію до вакцинації. Іншим стимулом для вакцинування було наведення ковід-сертифікатів і можливість доступу до тих чи інших послуг, виключно, якщо ви маєте такий ковід-сертифікат. Так, це незручно, так, це спонукає нас вакцинуватися, але як в інший спосіб переконати населення в тому, що єдиним захистом від швидкого поширення коронавірусу є дійсно вакцина. Іншого способу не було. Тому тут, в цій частині, завдячуючи нашій дискусії, яку ми вели з владою, і журналісти, ще раз повторюю, експерти і політики, ми досягли цього консенсусу. Я вважаю це добре. Також, я пам'ятаю, ви в ефірі 7-го телеканалу сказали про те, що було б просто прекрасно, аби ці гроші можна було витратити на сплату комунальних послуг. Тоді я думаю, що кількість охочих вакцинуватися значно збільшилася, можливо, б навіть побили усі рекорди. Абсолютно з вами погоджуюся. Мабуть, через свою звичку і неприхильність повторюватися, але дякую вам за це нагадування. Бо дійсно, одна перебіг статей, на які можна витрачати цю ковідну тисячу, варто було б розширювати і далі. І випадково сьогодні уряд веде мову про те, що будуть вводити так звані електронні картки. Схема приблизно буде та сама, про рахунок на картковий електронний рахунок грошей, які можна буде використати на придбання продуктів харчування. Я думаю, що це будуть певні категорії населення. І однозначно треба було б дозволити використовувати цю тисячу для компенсації комунальних послуг, тому що заборгованість за них росте шаленими темпами. В такий спосіб ми дещо б розвантажили боргові зобов'язання населення перед енергетичними компаніями, яким заборговують їх населення через неспроможність, низьку платоспроможність, тому що там вони не хочуть платити. Просто банально грошей на це немає. Тому я маю велику надію, що дослухається в цьому сенсі, і це буде дійсно допомогою в першу чергу вже тим, хто провакцинувався, і буде більше стимул до вакцинації, бо все ж таки нам показник максимально там до 70-80% потрібно доводити. От остання ідея щодо надання тисячі підліткам з 12 років, які також отримали повний цикл вакцинування, і можливість використати ці гроші на позашкільну освіту. Поки що, як на мене, ідея мені мало зрозуміло, як на практиці це буде реалізовано. Це мають платити там за навчання в гуртках приватним якимось структурам. Ну, як на мене, це не зовсім правильно. Правильніше було б дати можливість використовувати ці гроші, наприклад, для придбання тих же книг підліткам, для придбання канцелярського обладнання, зошити, ручки. А повірте, це також, і ви знаєте, це вартує не дешево, а в школі це постійно потрібно. Нібито і невелика цифра – 1000 гривень, але вона також суттєво допомогла б сімейному бюджету. Якщо так буде переглянуто, тоді дуже добре. І от, узагальнюючи сказане, рекомендації і побажання Кабінету міністрів. Максимально потрібно розширювати перелік товарів і послуг, які можна придбати за цю 1000 гривень. Але бути обережним в частині подальшого використання такої практики, як то мова йде сьогодні про ці соціальні картки для придбання продуктів харчування. Тому що додаткова емісія, яка буде супроводжувати саме фінансування бюджету для виділення грошей на ці програми, вона буде провокувати і без того шалену інфляцію, яка сьогодні має світовий тренд. А це призведе до суттєвого здорожчання цін на різні товари, в тому числі товари першої необхідності. Якщо такі тенденції не будуть враховані під час підготовки відповідних проєктів рішення, то ми матимемо катастрофічну ситуацію на ринку рітейлу. Варто було б звернути увагу, наприклад, на досвід Польщі, яка буквально в розріз, буквально після року в розріз із домовленостями з Європейським Союзом, бо вона є членом Європейського Союзу, просто зменшила ставки оподаткування податку на додану вартість. Наприклад, там виробники продуктів харчування взагалі не будуть його сплачувати. Зменшуються ставки оподаткування на газ та електроенергію. Це також призведе до зменшення цін у платіжках. І за підрахунками польських аналітиків, експертів і уряду польського, в кишенях поляків залишиться приблизно 3 мільярди євро,
для того, щоб вони могли купувати товари першої необхідності. Це дуже суттєва допомога. Якщо таким шляхом пішла б наша влада, як тимчасова міра, наприклад, ухвалити відповідні зміни до законодавства податкового і на півроку, як мінімум, або на рік ввести такі спеціальні ставки оподаткування, то це було б, як на мене, правильніше. Ми б не мали тоді такого росту інфляції. А додаткові надходження до державного бюджету, які ми от не втрачаємо, можна було б компенсувати за рахунок інших механізмів. Ну, знову ж таки, тут треба мати бажання і бачення у уряду дещо інше. Просто друкувати гроші, роздавати. Як на мене, це не зовсім правильно підхід. А, і знаєте, ось щодо підлітків, можна було б розширити програму до придбання проїзного квитка на електротранспорт. Я думаю, щоб це б значно полегшило життя підлітків. 100%. Тут можна розширювати перелік, просто треба напрацьовувати його і давати можливість використовувати цю тисячу якомога ширше. І в такий спосіб дійсно стимулювати і вакцинування, і дещо полегшувати, значить, життя українців. Ну, будемо бачити, яке буде рішення ухвалено. Принаймні, поки що, завдячуючи нашій об'єктивній, конструктивній і системній критиці рішень, влада дещо дослухається, і мене це тішить. Дякую вам дуже, пане Валерію. Спасибі за те, що долучились до ефіру лайв-студії Дині. На сьомому каналі Валерій Клочок, політичний експерт, був з нами телефоном. І я нагадаю, що українці, яким понад 60 років, вже з 24 січня зможуть витратити 1000 гривень, є підтримки на купівлю ліків. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. Купити ліки можна буде лише дозволені до застосування та включені до державного реєстру. До речі, 250 тисяч вакцинованих українців, яким понад 60 років, подали заявку на ковідну тисячу. Це трохи більше 800 тисяч людей. Про такі дані повідомили у Міністерстві економіки. Також я додам, механізм виплат офлайн для людей, які не мають смартфонів, запустять у 2-3 кварталі цього року. Також програма єПідтримки буде розширена на дітей віком від 12 років. Щойно на цю тему ми спілкувалися з політичним аналітиком. До нашого ефіру долучався Валерій Клочок.